Пильнуйте за водіями київських маршруток. Деякі з них дозволяють собі сідати за кермо у нетверезому стані. Одного з таких працівники ДАІ затримали у Рівному. Вранці у п'ятницю 43-річний Михайло, пройшовши медогляд, сів за кермо ось цього мікроавтобуса. Він мав забрати пасажирів і вести їх до Києва. За планом чоловіка завадили працівники ДАІ. Зупинивши мікроавтобус, вони запідозрили, що водій на підпитку. Їхні підозри підтвердили і медики. Рівень алкоголю в крові водія становив 0,9 проміле. Як Михайла допустили до керування, невідомо, адже за кілька хвилин до виїзду він проходив медогляд. Він отак сидів тут, я тут, помірила там те і сі. Ми говорили з ним. Нормально. Пішов до механіка. Він нам ще каву приносив. Я не розумію, як так сталося. Не розумію. Та такі пояснення жінці не допомогли. За те, що вона випустила на маршрут нетверезого водія, на неї склали адмінпротокол. Так само, як і на водія мікроавтобуса. Нагадаємо, саме з київськими маршрутками найчастіше трапляються трагічні дорожньо-транспортні пригоди. Остання сталася напередодні Нового року на під'їзді до Рівного. Водій, не впоравшись з керуванням, врізався у вантажівку, яка стояла обабіч дороги. Тоді троє людей загинули, а четверо отримали травми різного ступеня важкості.